Приходьте, доброго дня. Ми сьогодні будемо займатися курсами ми з вадами зору, курсом по опіоїдам. Давайте ми зайдемо знову ж таки, так як вчора робили. Мої файли зайдемо, тобто приложення зайдемо. Так, це закриваємо, так. Закритись кнопка. Так, закрити все. Закритись кнопка. У нас спочатку були курси, які я запустив з Віталієм Ткачуком з генерацією успішної дії в загальному в тестовому режимі. Тобто ми хотіли подивитися, як ми зможемо це робити. А серйозно, потім ми побачили, що люди хочуть займатися. Ну ви знаєте, коли людина бере телефон до рук, то ой, а як, а що, ой, щось там заговорило, вже людина лякається. Ну, звичайно, що це людині важко, а особливо важко тим людям, які втрачають зір, ну не з дитинства, або ті, які переходять з кнопочних телефонів на такі. Ну це ж взагалі, це щось там затрони, він, ой, а як же ж, на кнопку, як номер набрати. От два часа. Остап Дроздов написав. Журналіст Луганська Сергій Іванов. Ну я. Гістро Остапа Дроздова на Ютубі. Все, відкрилася в мене навігаційна програма. Карта. Це 3,82 км. Це... Маршрут, розстояння 3,9 км звідси їхати буде. Тобто і я вже собі маршрутці. Я вже собі спокійно їду, мені воно перед зупинкою скаже, дасть оповіщення виходити, я виходжу. Ти розблоковуєш, можна продемонструвати, озвучує. Ось, і собі там жестом ходиш по додатках на робочому столі, вибираєш, що тобі потрібно, заходиш. Тут є і Фейсбук, і Скайп, і можна заблокувати все, що потрібно. Насправді, яка людина, яка дійсно хоче навчитися, вона навчиться. Я навіть не міг подумати, що незряча людина може такими маленькими клавіатурою в комп'ютері. Я вивчити її не думав, що я її вивчу. Я тому приходжу... Тому втратила зір 5 років тому просто. Ну, я колись працював ще комп'ютером, ну я теж все самоучка. Пан Микола прибіг до нас, прийшов і каже, ой, я не знаю, я ніколи клавіатури не вивчу. А вчора мені на пам'ять розказав всю клавіатуру. І видно, що людина ну, старається. От він взяв руки, він не міг номера набрати, він не міг смс-ки написати. Зараз він це все робить. Телефон може, ну як вам сказати, від простого розбудити, а незрячому це тяжко, позвонити, нагадати, що ще там, перекласти. Користуюся і Фейсбуком, і Твіттером, ну і Османтом, це програма навігації, і Бліндроїдом, це програма, яка розпізнає гроші. І Гуглісом це програма, яка розпізнає так само, якби гроші, але вона ще розпізнає предмети. Є програма CamFind, є програма така, як була колись на iOS, TapTapSee називалася. От так само на Android є програма CamFind, яка розпізнає предмети. Тобто ви от сфотографували кота, вона вам скаже, це сірий кіт. Або там це телевізор Samsung марки. Там. Ми можемо те, що і всі інші. А так ви думаєте, ну що ти, будеш сидіти в чотирьох стінах? І все. І чекати, щоб тобі... Ну, ще можеш включити телевізор, радіо. Все. Ой, а так ти можеш і зайти кудись, і погуляти. Десь заблудився, навіть нема нікого. Спитав, де я? І тобі каже. І тобі навіть домой. Нажимає цього. Досі кажеш, домой. І включається Осман, і він веде тебе додому. Людина, яка втрачає зір в молодому віці, це, звичайно, шок. І я б сказала, щоб... Люди переживали, ну, переходили цей момент і наважилися таки прийти в організацію, кудись до соціуму, до суспільства, поспілкуватися з такими ж людьми, знайти спілкування, і тоді людині буде легше. Я планую поїхати за кордон, удосконалити англійську мову. Я планую прочитати ще більше книг. Я планую зайнятися ще більше спортом, хоча я бігаю кожного ранку. Ми можемо бути щасливі, ми можемо користуватися всім, чим користується нормальна людина, ми можемо жити нормальним життям. Наші якісь фізичні наші недостатки
якісь те, що нас чим нас обділила природа, це нам дається щось компенсація. Ми себе шукаємо в чомусь іншому, і ми насправді можемо відчувати себе щасливими, тільки треба захотіти.